Добрий день, шановні колеги. Сьогоднішня лекція буде присвячена темі анемії. На заставці ми бачимо, як свята Радегунда лікує анемії середньовіччя. Ця лекція відноситься до канонічного списку, і ви з нею можете пізніше ознайомитися на YouTube-каналі. І так, анемії – це захворювання крові, які характеризуються зміною кількості еритроцитів в одиниці об'єму крові або зміною насиченості цих еритроцитів гемоглобіном. Анемія проявляється наступними змінами еритроцитів у периферичній крові. Це поікілоцитоз або зміна розмірів еритроцитів, і вони поліморфні за цим показником. Може бути зміна форми анізоцитоз, а також насиченість корелює із зміною ступені забарвлення, гіперхромністю або гіпохромністю. Еритроцити з дефектами мають включення або залишки ядра та органел, такі вони можуть проявлятися у вигляді кілець жолі, кілець кабо. В деяких випадках з'являються ядерні форми еритроцитів, як еритробласти, нормобласти, мегалобласти. З показниками червоної крові більшість студентів знайомі, і можна їх повторити. На даному слайді гемоглобін показаний в грамах на децилітр, просто множимо на 10. І так отримуємо чоловіків норма 132 від 132 грам до 167 грам на літр, а в жінок від 119 до 150. Ці дані трошки відрізняються від загальноприйнятих, але вони мають місце у англомовній літературі. Гематокрит коливається від 38 до 48% у чоловіків, а у жінок від 35 до 44%. Співвідношення рідкої частини крові та формених елементів. Кількість еритроцитів бачимо, що коливається в рамках 4,2-5,6 у чоловіків, у жінок 3,8-5,0 на 10 у 6 ступені на мілілітр. Знову мілілітр можна домножувати до літра і отримаємо канонічні 10 на 9 ступінь. Інші показники також мають значення, але в наших аналізах зустрічаються рідше і застосовуються, скажімо, більш обмежено. І так, патологія еритроцитів виникає внаслідок періодичних крововтрат, внаслідок гемолізу або внаслідок проблем із продукцією еритроцитів. Морфологія їх може бути мікроцитарною внаслідок дефіциту заліза або при таласеміях, а внаслідок дефіциту вітамінів В12 та ВС. Можливі великі форми макроцити. Але навіть наявність нормального розміру не гарантує нормальну форму цих клітин, як при серпоподібно-клітинній анемії чи різних сфероцитозах. Патологія еритроцитів супроводжується гіпоксичними змінами, що проявляються при гострому перебігу задишкою, поліорганної недостатністю і шоком, а при хронічному перебігу це звичайні анемічні ознаки, такі як блідість, стомлювість, млявість. При тривалому перебігу можуть виникнути і гемолізу, можуть виникнути прояви жовтяниці і навіть утворення жовчних каменів. І так, у дітей анемія може призвести до відставання у рості, деформації скелету,
і так далі. Найбільш точним методом діагностики, окрім клінічного аналізу крові, є біопсія кісткового мозку, полістернальні пункції. І за допомогою цього методу визначають тип еритропоєзу. Анемії поділяються на постгеморагічні. Зрозуміло, чому анемії внаслідок порушення кровотворення та гемолітичні анемії. За перебігом можуть бути гострими і хронічними. Постгеморагічні анемії розвиваються при кровотечах із судин шлунково-кишкового тракту, при роз'їданні судин пухлинами, туберкульозним процесом, так звана кровотеча пердіаброзін, при розривах органів порожнистих, а також великих судин. Гостра постгеморагічна анемія є одною з безпосередніх причин смерті, яка вказується у медичних документах, і може бути спричинена кровотечею з великих судин. При таких ускладненнях смерть настає дуже швидко, що прояви анемії не встигають проявитися. На світлині зображений гемоперикард, серце, його порожнина наповнена, порожнина перикарду наповнена згустками крові. Хронічна постгеморагічна анемія проявляється блідістю шкіри і слизових оболонок, метаплазією жовтокісткового мозку в червоний, як компенсаторне явище, червоний кістковий мозок, який залишився таким, гіперплазується, і при дослідженні є соковитим, яскравим на вигляд. З'являються вогнища екстрамодулярного кровотворення в органах, які в ембріональний період ще пам'ятають ці функції. І внаслідок недостатності кисню у внутрішніх органах розвивається, як правило, жирова дістрофія із-за неможливості окислити ліпіди при недостатку кисню. Вигляд хворого, який помер з явищем хронічної постгеморагічної анемії, це причини виразка хронічна з тромбованими судинами на дні, а також жирова дістрофія внаслідок гіпоксії, жировий гепатоз, зміни печінки, а також крововиливи під епікардом. Анемії внаслідок порушення кровотворення виникають внаслідок дефіциту заліза, вітаміна В12 та фолієвої кислоти. Залізо має його іони, мають складний метаболізм і всмоктуючись у тонкій кишці, 12-палій кишці. Саме в цих клітинах, стовпчатих епітеліоцитах з облямівкою, відбувається цей тонкий процес регуляції. Як виявилося, надзвичайно важливу і критичну роль в цьому процесі складному відіграє білок гепсидин, який визначає шляхи розвитку дефіциту заліза або в сторону дефіциту недостатку в тканинах або в сторону його надлишку. При патології цього білка цей білок є негативним регулятором поглинання заліза, так званого білка ферропортина, який пропускає залізо із шлунково-кишкового тракту в кровообіг. Якщо заліза багато,
то гепцидин сигналізує і зупиняє його транспорт всередину судин і запускає процеси дисквамації епітелію. Якщо патологія цього білка виникає, то залізо безконтрольно накопичується в тканинах і призводить до такого важкого захворювання, як гемохроматоз. Інша проблема це наявність високого рівня заліза в плазмі, порушує, а також системне запалення, підвищує рівень гепсидину у крові, і він фактично виключає ці механізми регуляції в сторону посилення дисквамації епітелію, руйнування ферропротину, блокування його. І це призводить до такої резистентної анемії. Залізодефіцитні анемії, як правило, гіпохромні, частіше зустрічаються у дітей, а також при крововтратах у молодих дівчат, при наступанні менархі. Це стан називається ювенільний хлороз, внаслідок того, що дівчата мають такий блідий вигляд із зеленим відтінком. Хлороз означає зеленуватий. Такий же хлороз може виникати і в клімактеричному періоді внаслідок іншого механізму, це дисфункціональних маткових кровотеч внаслідок гіперестрогенемії. Наявністю такої патології, як фіброліоміоми матки. Також залізодефіцитні анемії виникають при ураженні кишківника тонкого або резекції його. Мегалобластичні або гіперхромні анемії виникають внаслідок дефіциту вітаміну В12, який також має складний метаболізм, і його поглинання починається в шлунку з вироблення обкладочними клітинами гастромукопротеїну або фактора Касла, який допомагає зв'язувати цей вітамін, і всмоктування відбувається також в тонкому кишківнику. Аутоімунне враження, антитіла проти цього фактора можуть спричинити цей тип анемії, так звана анемія Аддісона-Бірмена або перніціозна анемія. Також це може бути обумовлено спадковістю. Цей дефіцит вітамінний може виникати також при хворобі Ходжкіна, при поліпозі кишківника, сифілісі, корозивного гастриту, раку шлунка, а також при великих резекціях у шлунково-кишковому тракті органів, які залучені до метаболізму цих вітамінів. Так, може бути екзогенна також недостатність у дітей, якщо замінюють молоко, яким годують дітей, людське чи коров'яче, на козяче, в якому цього вітаміну немає. Після цього кровотворення переходить на мегалобластичний тип, і гемоліз переважає над кровотворенням. Морфологічні зміни полягають в гемосидерозі печінки, селезінки, нирок, парахематозних органів, виникнення жирової дистрофії цих органів, загального жиріння, наявність внаслідок гіпоксії, наявності крововиливів, зміни кольору шкіри, склеротичні зміни внаслідок гіпоксії. Такого явище, як фунікулярний міелоз, оскільки вітамін В12 приймає участь, бере участь у синтезі мієліну.
Також ураження головного мозку внаслідок цього ж. Наприклад, мегалобластичного кровотворення в великій клітині залишаються ядра. Гіпопластичні і апластичні анемії часто мають спадкове походження, а також можуть бути набутими, як правило, внаслідок зовнішніх впливів радіації або вплив токсичних речовин або медикаментів специфічних. Гістологічна картина кісткового мозку кровотворних елементів майже відсутні між болками. Так, гемолітичні анемії виникають внаслідок підвищеної руйнації еритроцитів і можуть бути внутрішньосудинні і позасудинні. Внутрішньосудинні виникають при впливі гемолітичних отрут, важких опіків, виділяються токсини, впливі інфекційних агентів, такі як малярні плазмодії чи бактерії, сепсис, внаслідок цього резус конфліктів або групових конфліктів за групою крові, ряд імунопатологічних процесів також може викликати внутрішньосудинні гемолітичні зміни. Інший тип внутрішньоклітинні або позасудинні переважно мають спадкове походження. Це еритроцитопатії, гемоглобінопатії, еритроцитоферментопатії. Часто така патологія розвивається внаслідок дефекту білків, які входять до мембрани еритроцитів, або внаслідок патології ферментів, які часто при ферментів пентозофосфатного шляху, які функціонують в цих еритроцитах, і це призводить до нестабільності мембрани, і яка швидко може уражуватися і руйнуватися при додаткових навантаженнях, що виникають як при вірусних інфекціях, при впливі деяких медикаментів, наприклад, анальгіну. Інші спадкові гемолітичні анемії пов'язані із патологією гемоглобіну. Одна із них така патологія – це є таласемія різних типів, при якій утворюються аномальні гемоглобіни, нестабільні. Це хвороба спадкова і часто циркулює у популяціях людей, які живуть біля Середземного моря. Як правило, ця хвороба виникла в період, історичний період близько Римської імперії і поширилась у цьому регіоні, якби у цих народів Середземного моря. В Африці поширена серповидна клітинна анемія, про це ви, мабуть, це вивчали на медичній біології. Цей тип анемії допомагає виживати в середовищі з високою захворюваністю на малярію, оскільки малярійний плазмодій відмовляється уражувати таких індивідів, які мають аномальні серповидно-клітинні анемії, еритроцити. А при гемолітичних анеміях виникають такі ознаки, як масивне відкладення гемосидерину в тканинах, розвивається надпечінкова жовтяниця із високими цифрами білірубіну у крові до закупорки ниркових фільтрів і виникнення гемоглобінурійного нефрозу, коли клубочки і канальці засмічуються зруйнованим гемоглобіном.
оскільки еритроцити руйнуються, а селезінка є кладовищем еритроцитів, то і виникає спленомегалія. І як відповідь організму виникають вогнища екстрамедулярного кровотворення, які намагаються закрити цей дефіцит еритроцитів. І так, знову ілюстрація ознак анемії відкладення жиру внаслідок живої дистрофії, а також виникнення такого жирового гепатозу в печінці, як паренхематозної жирової дистрофії. Це був основний, основна інформація за цією темою. Дякую за увагу.